Прогноз погоди на суботу, 6 травня. Схід сонця 5 година 26 хвилин, захід 20 година 10 хвилин. Місяць у Терезах, 11 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 1,1 в Миколаєві був зафіксований у 1999 році, а найвищий – плюс 31,4 у 1954 році. А ось якою буде погода 6 травня, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 6 травня 2017 року у Миколаєві та область мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний, помірний, від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск суттєво не зміниться. Станом на 2 годину дня в місті сягне позначки 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря в день знизиться – 36%. В Миколаєві нічна температура – плюс 11 градусів, а в день – плюс 26 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 10 до 12 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 22, плюс 27 градусів. Це був прогноз погоди.